Добрий день. Сьогодні 11 березня 2021 року, і ми зі студентами вирішили піти на екскурсію до історичного музею. Ну, поки тільки збираємося. Так, студенти вже йдуть, вже збираються з кавою. На жаль, не багато студентів буде йти. Ну, хто вирішив, той йде. Так, ми у метро, чекаємо на наш потяг. Студенти чекають також. Ви знаєте, куди ми їдемо? Куди ми їдемо? Історичний музей. Так. Куди ми їдемо, знаєте? Історичний музей. Так, знаєте, куди ми їдемо? Добре. Ми вийшли з метро і йдемо до входу до музею. Минулого року в цьому музеї відкрили дуже цікаву виставку про слобожанську культуру, слобожанський побут, традиції. І перші 3 дні екскурсія була безкоштовна. І ми з студентами також ходили на цю екскурсію. Зараз ми шукаємо ще іншого викладача. Так? І будемо заходити до музею. Ну, студенти зупинились, тому що хотіли зробити фото біля танку та біля цих, я не знаю, пушка, як називається. Так, ну що, ходімо, так? Так, ми вже зайшли в музей. Зараз купимо білети і підемо смотрити експозицію. Ми піднімаємось наверх. На жаль, перший поверх. Головна цікава зала закрита, і ми піднімалися далі на 2-й і 3-й поверх. Перші експонати – це експонати, які присвячені Першій світовій війні. Одяг російського солдата та німецького солдата, танк, фотографії харків'ян, які воювали під час Першої світової війни. Ну, студентам я вже переклала, пояснила. Вони вже зрозуміли, що тут зображено. Авіабомба часів Першої світової війни. Ви єдино, так? Ми зайшли до другої зали. Тут представлена експозиція часів Другої світової війни. Форма також це копія. Кулемет Максим часів Другої світової війни. Невже він був ще в Другу світову війну? Та оце таке, воно як наче... Він же з Першої світової війни. З Першої, досі він, да, досі він тут. Максим наче з Першої світової війни. Телефон для радіозв'язку. А вона, здається, це офіцерська, а не солдатська. Ну. Форма авіатора. Також тут зображені нагайки, якими німецькі солдати катували радянських людей в місті Харкові. Німецькі і Дойчмах. Макет машини душогубки. Форма поліцейського. Совєтські рублі, от на 3-му етажі там є виставка, там є. Ну, я не знаю, ви взяли на совєтський період чи ні.
Тут у нас німецька форма, німецька зброя. Було дуже холодно, так? Холодно було, і тому німці носили таке взуття. Вибачте, не носили, це караульні. А, караульні. Ми стояли в караулі. Ага. А що нам ще розкажете цікавого? Що там гріло? Вони ж як лавки із соломи. Що там? Підошва. Німецька зброя. Ніж? Та, так, ніж? Ось є великий ніж тут. Ніж. Це ніж. Як нам пояснили, це ліхтарик. І зброя. Сумка. Багато. Натуральна зброя. Сумка. Так. А що це, студенти? Брик, олівець. Олівець, запальничка. І годинник. Годинник. А то? Що то? Ножик. Ложка. Ложка і миска. Да, шпон, да, миска. З якої їли? Миска. А це що? Куртка. Куртка. Одяг. Одяг, да. Одяг. Шапка. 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 Так, діарама, яка представляє бій 23 серпня 43-го року. Він сидить на околиці Харкова. Ми вийшли з першого залу, піднімаємося вище, на третій етаж, там експозиція 19 віка. Ми піднялись до другої зали і заходимо. Заходимо до другої зали. Це трипільська культура. Подивіться, яке століття до нашої ери. Хто може прочитати і зрозуміти, яке це століття до нашої ери? Який час? Яка історична епоха? Це макет кімнати 19 століття. Бачите, такий фотоапарат, навіть два фотоапарати, які використовували у 19 столітті. І перші фотографії. Ну, це туалет. Коли його зробили? І рушники, українські рушники. Книга. Студенти, що це за книга? Ви знаєте, що це таке? Яка це книга? Хто знає? Ні. А яка головна книга у мусульман? Муслім, книга. Яка головна? Як? У мусульман. Коран. А це християн, книга. Як називається? Хто знає? Біблія. Так, це Біблія. Біблія. Це Біблія. Головна книга християн. Так. А це ікони. Ікони. Хто це? Ви знаєте, студенти? Інжіль. Я говорю на руку. Інжіль. Біблія. Інжіль. Інжіль у Тора. Так, це кімната 19 століття. Подивіться, а що це попереду? Хто скаже? Для чого це? Оцей посуд. Що це? Хто знає? Як ви думаєте, що це? Так, називається самовар. Пили чай, з нього пили чай. Це шафа? Там не шафа. Вона не справжня. Це не справжня шафа, це музейна шафа. Експонат, так? Килим.
Килим, так. Українською мовою це килим. Килим. Village painting. Who is? What is the name of painting? Se quello no de. Il tableau? No, se quello del tableau. No, малює. Людина, яка малює, так? Le peintre? Художник. Васильковський. Ми зайшли до третього залу, зал археології. Тут також багато цікавих речей. Тут зображені елементи одягу, намисто, посуд. Зброя. Намисто. Баклага. Людина. Просто людина. Чоловік. Також елементи одягу. Людина. Так, це скелет жінки, як нам сказали. Катакомбне поховання салтівської культури. Так, і ще намисто тут. Гудзики. Які персні цікаві носили жінки того часу. Салтівська культура була на території Слобожанщини тисяч років тому. І ці експонати того часу. Знову ж намисто, гудзики, дзеркало. Які прекрасні браслети, персні. Так, жінки завжди любили себе прикрашати. І тисячу років тому, і зараз. Таке ж натуральне намисто. Браслети. Ось яка жіночка салтівської культури. Так, знову зброя. Бронза. Цікаво, що є намисто, а на намисті гроші. В період салтівської культури жінки носили усі гроші, все, що були коштовні в сім'ї на собі. Тому що якщо йшов ворог, щоб довго не збирати речі, брали те, що було під рукою, і на собі несли усі гроші, усі кошти, які були в сім'ї. А тут так оце покладеш по кошельках, хтось забирав. Ну що, ми вийшли з музею на площу і вирішили йти в мафію, їсти піцу. А зачем так?